Все ведают про Народный дом? Не все. Народный дом – это узор 98 года супольный музычный проект белорусских композиторов. Мы добились невоспетанно, я хату ножа. Ладно, я их, правда, не бачу, вони мені казали. Що смішно. І все ж таки, при яких умовах будете полтора збитої практики? Ну, это ж добрая практика, не треба гастрольку брати, не треба платити за оренду помешкання, не треба з тітками, які директорки, намісники директора помешкання, вступати у різні Британії. Да. А про сьогоднішню публіку що розкажете? Додатня публіка, яка все веде. Як ви святкуєте? Ось я це відкривав. Зауважили, класний святкування. Креативний, неподобний, да. Просто звичайно застольний. Левон,